Не розминулися з диким звіром. Під Чорнобилем у неділю сталася серйозна аварія. Автомобіль Рено рухався дорогою Чорнобиль-Славута. Кермувальник, ймовірно, через туманну погоду не угледів лося. Тварина саме перебігала дорогу. Стався удар, він був надпотужним. Машину перевернуло і відкинуло вбік. В автівці, крім водія, були й пасажири. Всі четверо людей отримали травми. За викликом на місце події одразу прибули рятувальники та медики швидкої. Рятувальники деблокували чотирьох потерпілих з автомобіля «Рено Дастер» та у важкому стані передали їх до карет швидкої медичної допомоги. В результаті зіткнення тварина загинула на місці. Усі постраждалі нині в лікарні під наглядом медиків. У поліції вже розпочали розслідування за фактом цієї ДТП.